Доброго дня! Я Віктор Труфин, технічний редактор видавництва «Ранок». І сьогодні хочу розповісти вам про те, як виробляють папір. Папір – це листовий, волокнистий, горючий матеріал, який легко вбирає воду. Його отримують з целюлози або шляхом переробки макулатури. Сфера використання папіру дуже велика. Його використовують для друкування, малювання, писання, отримання упаковки, виготовлення оздоблювальних матеріалів, виготовлення чистящих матеріалів, отримання фільтрів, друку грошових знаків, виробництво абразивів. Обладнання для виробництва паперу включає в першу чергу паперороблену машину. Це спеціальний агрегат, за допомогою якого відбувається як власне виробництво паперового полотна, так і його послідовне пресування, обробка і просушування. Ця машина складається з трьох основних частин – сіткової, сушильної та пресувальної, а також накату і каландру. Крім того, в комплекті з нею йдуть ємності для зміщування компонентів і утворення первинної маси, контрольно-вимірювальні прилади, очисники, спеціальні насоси та пристрої для переробки тієї продукції, яка була забракована. Крім паперовного апарату, устаткування для виробництва паперу включає в себе агрегати, пройшовши через які матеріал буде відрізнятися більш високою щільністю, лоском і гладкістю. Цим займається так званий суперкаландр, на виході з якого можна отримати папір більш високої якості. Після нього отриманий матеріал потрапляється на різку, де він розрізається або відразу на листи потрібного формату, або на величезні рулони, які надходять для опакування в рулонопакувальну машину. Важливою складовою сучасного обладнання для виробництва паперу є різноманітні колійові машини, за допомогою яких у вихідну сировину вводять добавки, що дозволяють отримати продукт заздалегідь з даними властивостями: вологонепроникність, підвищена міцність або пружність, опірність стирання. Для приготування паперу потрібні рослинні речовини, що мають досить довге волокно, які, змішуючись з водою, нададуть однорідну, пластичну, так звану паперову масу. Для виробництва паперу використовуються такі напівфабрикати. Дерево. Маса називається целюлозною. Однорічні рослини з конопляної або рисової маси виготовляють матеріал підвищеної білизни. Соломи й очерету – міцну і щільну. Вторинна сировина – макулатура ганчірки. Сировина для виробництва паперу спеціального призначення – вовняні, азбестові та інші волокна. Виробництво паперу з деревини. Виробництво паперу з деревини починається з окорення, позбавлення кори. Колоди завантажують спеціальний барабан, який має грубу поверхню з виступами. Одна партія крутиться в ньому близько 20 хвилин, після чого кору спалюють. Окорена деревина перекладається на конвеєр, по якому вона потрапляє в спеціальні пили, що подрібнюють її до приблизно однакових фрагментів, так звану тріску. Тріска може зберігатися довгий час. Процес обробки тріски починається з промивання, після чого вона подрібнюється в труху. Потім труха піддається лужній обробці. Відбувається це в великих чанах з водою і хімікатами, в яких вариться тривалий час. Це роблять для руйнування зв'язку між волокнами целюлози, що представляє собою своєрідний природний клей. Суміш фільтрують і ретельно промивають.
після чого додають різні наповнювачі, барвники. Речовини залежать від типу майбутнього паперу. В результаті виходить готова целюлозна суміш, що складається на 99% з води. Отриману масу подають в паперообробну машину. В першу чергу целюлозна суміш потрапляє на рухому сітку з дуже дрібними осередками, що пропускають тільки воду. Після чого вологе паперове полотно потрапляє на стрічку, далі на циліндричні преси, в результаті чого кількість води значно зменшується. Наступний етап, після якого води залишається всього кілька відсотків – це сушка. Полотно проганяють по нагрітим барабанам, що крутяться, завдяки чому відділяють велику кількість вологи і маса сохне. Час заключного процесу виробництва паперу. Вона надходить на нагріті від полірування важкі вали, що називають каландри. Між ними паперовий пласт стискається з великою силою, в результаті чого вона стає остаточно сухою і гладенькою. Далі папір скручують у великі рулони. Наприклад, рулони для приготування листів А4 мають масу близько 35 тонн, і в ньому буде 50 кілометрів папіру. Для того, щоб зробити офісний папір, котушки розрізають на більш дрібні і відправляють на паперорізальні пристрої. Майже всі паперові вироби можуть піддаватися вторинній переробці. Виробництво паперу з макулатури. Переробка паперової макулатури відбувається мокрим способом, з великою кількістю води. Спочатку розпуск, що включає в себе змочування і подрібнення. В результаті першого етапу отримують досить рідку масу. Щоб відокремити великі домішки, маса проходить через сито. Потім маса потрапляє до мішалки, що робить її однорідною. У масу подається повітря, утворюється піна, що збирає фарбу, барвники, клейкі речовини. Одночасно в масу додається хімікати, що збирають дрібні частинки. Ця операція носить назву флотація. Готова маса, піна, складається на 95% з води і виливається на сітку, щоб пройти крізь валики, що віджимають, формуючи первинне паперове волокно. Попереднє просушування – початок формування папіру. Таким чином виходить продукція, в тому числі туалітний і пакувальний папір, в рулонах. Потім, якщо це необхідно, відбувається різання рулонів. Тонна переробленого паперу щороку рятує 17 дерев. Це факт. Але от назбирати стільки паперового непотребу для того, щоб його переробити, завдання не з простих. Папір має дуже багато призначень – від обгорток і до багатотомних наукових праць. Щоб переробити непотрібну паперову масу, її перш за все потрібно розсортувати. Процес сортування відбувається ось у цьому цеху. Головне – відділити папір від пластику та інших елементів і позбутися цупкого картону. Незважаючи на те, що усім заправляє електроніка, без контролю людини тут не обійтися. Тому у фінальну крапку у сортуванні ставлять все ж ці робітники. Нарешті починається безпосередній процес переробки. Спершу використаний папір потрібно перемолоти на однорідну масу. Це роблять з використанням різноманітних хімікатів. Парадоксально, але перед початком переробки непотріб все ж прослизнув повз пильне око контролерів.
Зараз потрібно зчистити з паперу усі принти. Цього досягають, змішуючи мило з хімікатами. Те, що залишилося, за кілька хвилин стане новим папером. Сіра маса заповзає у переробний агрегат. На початках паперова маса на 99% складається з води і лише на 1% – з волокна. Усе це потрібно перетворити на папір. Воду стіджують з допомогою абсорбуючої поверхні. Залишається велетенський шмат сірого паперу. Його пропускають через серію розпечених барабанів. Саме вони випарюють з полотнища залишки води. На майбутній папір все одно сірий. Зараз йому нададуть білого кольору. Як? Просто пофарбують. Далі папір підсушують потоками гарячого повітря. Кінцевий продукт – ось такі велетенські рулони. Найбільші з них можуть мати до 30 тонн. Перероблений папір є різних сортів. Для газет іде один, для книжок – інший. Щоб визначити характеристики паперу, його тестують у лабораторії. Рулон паперу розрізають на частини. Їх так набагато легше транспортувати. Після розрізання папір пакують в обгортку, щоб рулон не пошкодили під час транспортування. Паперова упаковка. Паперове упакування є найпоширенішим після поліетилену. В нього пакують вершкове масло, печиво, мило, побутову техніку, посилки та інші товари. Паперове упакування дозволяє не тільки захистити вміст, але й друкувати на ньому важливу інформацію про товар. Зібране в складки полотно на основі целюлози називають гофрованим папером, гофробумагою – гофрою. Такий папір використовують для створення виробів і упаковки, в тому числі гофрокартону. Основна перевага матеріалу – еластичність, що дозволяє його розтягувати і скручувати. Крафт-папір – це високоміцний обгортковий папір слабопровареного сульфатної целюлози. Производиться крафт-папір в процесі обробки деревини методом сульфатного варіння. Виробництво гофрованого папіру. Процес виглядає так. Сировина поміщається на добу в тепле приміщення. Папір розмочується і подається в розігріваючі циліндри, де змочується і нагрівається. Розпарити поверхню необхідно, щоб клей глибше проник в пори і краще склеїв майбутній гофрокартон. Потім матеріал надходить у гофруючий прес, де пропускаючи між зубчатих валів, розпечених до 150-180 градусів, там надбувається гофрування за даними параметрами хвилі. Готові листи проклеюються з одного боку, потім простягаються через притискний вал, після чого картон і гофрований шар міцно склеюються. На іншу сторону виробу наноситься клей, зверху кладеться плаский картон. Гофрокартон надходить в сушильну камеру, де вологий клей остаточно твердіє. Після цього полотна охолоджуються і ріжуться на листи. Виробництво крафт-паперу. Одношарова упаковка робиться на плоскосітовому механізмі. Спочатку розведена водою до рідкого стану і відфільтрована від сміття паперова маса. Подається для відливу на довгу сітку, що рухається.
процесі вода виходить з маси через чарунки, залишаючи волокна осідати рівним шаром. Потім починають роботи преси і вали для віджиму. Вони видаляють вологу, що залишилася. Остаточна сушка проводиться за допомогою системи підігріваючих зсередини циліндрів, обтягнутих тканиною. Такі циліндри, що їх звуть каландри, розглажують отриманий папір, надаючи йому однакової товщини. Останній етап – намотування готової продукції на рулони або нарізування на листи.
виробництва шпалер. Шпалери – це найпоширеніший вид оздоблювальних матеріалів для внутрішніх стін і стель, які зазвичай випускають у вигляді рулонів. Для паперових шпалер використовують деревина, з якої була видалена кора. Дерево подріблюється і перетворюється з твердого матеріалу в суспензію, яка потім застосовується для виробництва деревинної маси для шпалер. Ця суміш проходить через кілька етапів обробки, на які їх відбілюють, очищують і роблять більш в'язкою. В процесі можуть додавати синтетичні волокна, які повинні поліпшити якість шпалер. Покриття шпалер шаром ґрунтовки дозволяє надати поверхні покращені властивості, більш щільності, однорідної структури ліцьового шару. Процес ґрунтування здійснюється на стадії виробництва паперу або на спеціальних машинах, призначених для ґрунтовки, в процесі виробництва шпалер. В якості сировини використовуються спеціальні суспензії, що містять компоненти – крейду, пігменти, барвники та полімерні добавки. Для підвищення вологостойкості та еластичності шпалер до складу суспензії додають латекс. Існує кілька видів друку малюнку для шпалер. Поверхневий друк, глибокий друк, шовкографія, ротаційний друк. Після друку шпалери ламінують або покривають кольоровим полівінілхлоридом. Сушка шпалер проходить в спеціальній сушильній печі, після якої її чекає охолоджувачий вал. Шпалери розрізають на смуги шириною 53 см або 1,6 см і змотуються в рулони довжиною в 10, 15 або 25 метрів. Готові рулони обгортають плівкою і упаковують в марковані коробки. Санітарні матеріали. Папір використовується для виготовлення санітарних матеріалів, наприклад, серветок, паперових хустинок, рушників. Виробництво туалетного паперу з макулатури. Макулатуру очищують від сторонніх включень і бруду. Поміщають для подріблення в дробільний агрегат, де в масу вводиться вода. Потім маса подається на промислове сито і остаточно очищується від зайвих домішок. Паперова водяна суміш надходить в бак і промивається в декількох водах. На цьому етапі виробництва закладаються кінцеві властивості туалітного паперу. Чим довше вона миється, тим світліший кінцевий колір. В процесі вимиваються чорнила та інші речовини. І відповідно дорожче товар. Відпрацьована вода відводиться в каналізацію. В отриманий склад знову вводять воду і перемилюють до утворення густої паперової маси, яка подається в напірний бак, а потім в спеціальну ємність. Маса надходить на стіл сіткового апарату з виготовлення паперу. Склад зневодується і подається за допомогою конвеєрної стрічки в сушильний барабан. Потім папір знімається з поверхні шаберним ножем, змотується в бобини і нарізається на заготовки. Бобини переносять на розмотувальний верстат, де вони перемотуються в широкі рулони заданого діаметру і при необхідності піддаються тисненню або перфуванню. Цей етап виробництва необхідний для вирівнювання полотна і додання паперової структури необхідної щільності. На нарізному верстаті заготовки нарізаються на окремі рулони. З готового паперу нарізають не тільки туалетні рулони, а й рушники і серветки. Виготовлення паперових купюр.
Для виробництва грошей використовують спеціальний папір, так званий грошовий папір. Він відрізняється дуже високою зносостійкістю, тому переносять багаторазове перетинання, тертя в кишенях і гаманцях. Як правило, для виготовлення матеріалу для грошей застосовується бавовна і льон. Кількість целюлози в кінцевому продукті досягає 96%. Паперові купюри мають кілька рівнів захисту. Серед них обов'язково присутній такий захист, як водяні знаки. Створюються водяні знаки ще під час процесу відливу папіру. Унікального малюнку вдається досягти завдяки тому, що при відливі змінюється товщина шару волокна. Створити чіткий і якісний водяний знак досить складно, тому для цих цілей використовують лише найсучасніше обладнання. Друк паперових купюр. Існує 4 способи виробництва паперових грошових купюр. Орловський, офсетний, друкарський, металографія. Процес виробництва починається з завантаження бавовни в бойлер. Тут початковий матеріал тримають під дуже великим тиском. Після цього готову масу волокон зливають в резервуар, де проводиться освітлення і очищення. Вже після цього масу піддають пресуванню, розмішуючи в апараті пом'якшувачі. Мильна целюлоза накручується на барабани, де вона перетворюється в дуже щільний папір. Наступний етап – додавання спеціальної фарби, яка змінює відтінок ще вологого паперу. На цьому етапі йде і створення водяних знаків. Малюнок виходить за рахунок зміни товщини шару волокна купюри. На виробництві грошового паперу зазвичай є майстерня водяних знаків, де працює велика кількість фахівців. Зокрема, це гравери, які переносять малюнки художників на штампи і металеву сітку, так званого валу дендеролю. Іноді малюнки переносяться і на сітку циліндра круглосіткової машини. Дендероль – це зрівнювач, який встановлюється на сітку машини і при обертанні утворює на паперовому полотні відбиток свого водяного знака. Цей спосіб зазвичай використовується для створення паперу із загальними водяними знаками. Листи з захисними волокнами і водяними знаками відправляють на сушку, після чого папір скачують в рулони. Вага кожного рулона може становити кілька тонн. Для грошових купюр використовують додаткові методи захисту, такі як металізована або кольорова нітки, волокна, видимі в променях певного спектру. Використання паперу при виготовленні абразивів. Паперова підкладка застосовується для нанесення абразиву. В результаті виходить наждачна шкурка. Вона застосовується для шліфування металів, дерева та інших матеріалів. В якості підкладки застосовуються жорсткі сорти паперу, здатні витримувати механічне навантаження. На початковому етапі основа пропускається через набивний прес. Здійснюється цей процес в спеціальному контейнері. В результаті на матеріалі друкується вся технічна інформація. Після цього виріб просочується водостійкими компонентами. Зазвичай це каучук або латекс.
Далі основи прокочуються через набивний прес. Це спеціальне обладнання, завдяки якому на лицьовому стороні матеріалу наноситься термоактивний клей. Поверх клею кладеться шар абразивного матеріалу. Після того, як на папір нанесений абразивний матеріал, її розміщують в спеціальну піч. У печі міститься кілька зон нагріву. У кожному наступному температура стає вище. Завдяки наростаючому температурному режиму речовина припікається до клею. На цьому етапі наждачка набуває жорстку поверхню. Після завершення процесу її покривають закріплюючим шаром, після чого матеріал повинен пройти остаточну стадію сушки.
цілому, технологія виготовлення різного виду паперів схожа. Але для виготовлення кожного виду використовують унікальне обладнання. Дякую за увагу. На все добре.